Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 5 липня 2023 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Ось хочу показати середньоранній сорт абрикоса французької селекції під назвою Медіабель. Цей сорт є самоплідний. Гляньте, як він добре грузиться врожаєм. На сонці має вже ось отакий вигляд. Абрикос товарний, такий доволі важкий, не дрібний. Цей абрикос росте в мене на краю ставка. Зимою дують холодні вітри, і все одно він гарно себе показує. Навіть не дивлячись на те, що в цьому році була, ну, дуже холодна весна, коли було опилення квітнув абрикос, і йшли дощі. І бачите, це ніяк не вплинуло на врожайність. Зараз з другої сторони покажу. Ось, де більш попадає сонечко, він має ось такий гарний вигляд. Є, друзі, в мене така невелика проблема, а може і велика, не знаю. Це стосується абрикосів, персиків, нектарінів і черешень. У мене в селі, де є садок, тільки в мене одного є абрикоси. І я так гадаю, що села, мурахи фігарять до мене і ось що роблять. Гризуть абрикоси і вони починають гнити. Ще зеленкуватими. Це просто капець. Я вже не знаю, як з цим боротись. Процентів 20 урожаю в мене нищить мураха. Отак вигризає все. Тобто треба або трохи зеленкуватим зривати абрикос, або я не знаю, як з ними боротись. Хто може знає, підскажіть. Бо ось такі гарні абрикоси і, блін, зривати зеленкуватими, ну це не є добре. Я вже і під ствол підсипав від мурах, і вже пояса робив, купляв. Ну вони діють на тиждень-півтора, а потім вони по тому поясу фігарять аж бігом. Коротше, а кожну неділю пояса цепляти, якби це було дві абрикоси, а так у мене тільки 86 сортів абрикосу, ну це дуже накладно. Так, добре, підскажіть, хто як, у кого які думки по мурахах, як з ними боротись ефективно. А ми зараз будемо дегустувати цей цікавий сорт. Не примикайте. Давайте, друзі, побачимо, яка вага у плодів. Так, ось самі крупні. 93 грами. 76. Але ж загрузка, бачили яка. 87. 80. Середня, напевно, буде 75. Ось отака. Оце середні плоди абрикосу. Самі крупні до 100. Так. Так, вага побачила. Так, тепер давайте розріжемо м'якенький. Побачимо. Ось він який. Трохи сплюснутий з боків. Що всередині? Кісточка вільна. Абрикос, бачимо, соковитий, він такий транспортабельний. Повинен непогано переносити транспортування. Оце вже повністю стиглий. Ось почали мурахи його довбати, бо зелені дуже не довбають. Вже такі, які пахучі абрикоси, то вони їх починають гризти. Так. Добре, що відділяється кісточка. Так, давайте побачимо, що у нас з соком. Сок є в середній кількості. Так, що у нас по цукру? 14. Так, ну і давайте на смак. Такий хрумкий. Упругий, м'якуш така соковита, дуже приємний присмак,
абрикосовий, є кислинка, також є приємний цукор, такий збалансований, насичений смак абрикосовий. Непогано. Я думаю, що він ще може повисіти на дереві і буде ще більш такий солодший, бо вони ще трохи, я бачу, зеленкуваті. Ще трохи, бо є прозелень. Чого обриваю, бо приїхав спеціально побачити, що в саду твориться, побризати городину. Бачу, що мурахи вже починають шкодити цьому сорту. Він ще і не достиг, вже такий їсти можна, як би можна його перевозити на базар. Але ще немає. Я полюбляю абрикоси, коли вони повністю стиглі, що тають у роті. Ці ще, їм ще дня 2-3, ну через 2-3 дня половину врожаю погніє із-за того, що мурахи дуже гризуть. А так, в принципі, абрикос достойний. І по смаку, і по розміру, по товарності. Урожайність класна. Кому цікавий цей сорт, можете звертатися. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.